Мене звати Лариса Білоус. Я є заступницею голови Едмонтонського осередку НТШ Канада, професорки Алени Дашківської. І сьогодні у нас у віртуальних гостях Олексій Сокирко з темою «Малоросійські табелі про ранги 18 століття. Форма та практика». Олексій Сокирко є кандидатом історичних наук, доцентом кафедри давньої та нової історії України Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Олексій відомий як фахівець з військової історії України 17-18 століть. Серед сфери його наукових зацікавлень є держави, армії та суспільства, військове мистецтво країн Центральної і Східної Європи, історія повсякдення, джерелознавство ранньої модерної доби. Істориками Олексій перш за все відомий як автор книги «Лицарі другого сорту. Наймане військо Лівобережної Гетьманщини 1669-1726 роки», яка вийшла друком у Києві у 2006 році. Також Олексій є автором численних інших статей і книг, і серед його останніх наукових напрацювань є книга «Кулінарна мандрівка Гетьманщиною», яка вийшла друком цього року у видавництві «Темпора». І тож усім, хто хотів би дізнатися, чим же харчувалися козаки або українці 18 століття, то звертатися до цієї книжки. А зараз я передаю слово безпосередньо Олексію і... Дуже дякую. Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора всім шановним учасникам. Я насамперед хотів би подякувати організаторам сьогоднішнього заходу, Едмонтонському осередку наукового товариства Шевченка. Виступати на запрошення цієї спільноти на її платформі для мене велика приємність і заразом велика відповідальність і честь. Я щиро дякую всім сьогоднішнім учасникам, які знайшли можливість долучитися до нашої розмови. От що на мене відповідно покладає обов'язок, аби вона була продуктивною і по можливості цікавою. Я підготував невелику презентацію під свою доповідь, оскільки йтиметься про певні, значить, і тексти, і графічні матеріали у вигляді таблиці, які просто унаочнюють ті сюжети, які я буду сьогодні озвучувати, коментувати. Тому я зараз одразу перейду до цієї презентації і попрошу сказати, чи зараз видно екран, який я... Так, все добре, Олексій. Видно. Дякую. Дякую. Отже, якщо коротко говорити про зміст сьогоднішньої розмови, то я, очевидно, буду говорити про такі, значить, спроби впорядкування ієрархії старшинських урядів, які відбувалися в Гетьманщині 18 століття. От. Це якщо зовсім коротко говорити. Але свою власне сьогоднішню доповідь я розпочав би з такої цитати, з добре відомого істориком Гетьманщини джерела, яким є щоденники Якова Марковича, який описує події Гілянського походу 1721-25 року, в якому йому довелося брати участь. Я нагадаю, що в цей час Російська імперія в'язалася війною з Персією за вихід до Каспійського моря і Північного Кавказу. Так, і в численних кампаніях цієї війни брали участь відділи козацького війська Лівобережної Гетьманщини. Ось в одному з них в 1725 році знаходився наш меморист, який на початку походу серед інших відомостей зафіксував ось такий конфлікт, таку сварку між
куреннями значкових і бунчукових товаришів, які знаходилися при командирі корпусу Якові Лизагубу. І сутність цього конфлікту, ось її видно з першої цитати, коли значкові не похотіли їхати перед бунчуковими з знаком. Для чого з вигором приходили стародубські старшини, мається на увазі старшини стародубського полку, при нас до Лизогуба, і Галецький Семен був первим заговорчиком. І з паном Михайлом перемовлявся. Пан Михайло, це очевидно, може бути Михайло Скоропадський, майбутній генеральний підскарбі. От, значить, ось такий конфлікт. Сутність полягає в чому? В тому, що, значить, значкові товариші, а це, я нагадаю, той інститут, який, значить, це титулярні уряди для верхівки рядового козацтва, так, вони відмовилися виконувати функції конвоїрів, почесної асистенції перед знаком, перед корогвою, яка була в поході при ось командирі корпусу Лизогуба. Так, і від цього, ну, я, власне, відмовилися і бунчукові товариші. Йшлося про те, чий кортеж має їхати попереду. Бо попереду, як правило, в військових церемоніалах того часу їхали молодшим за чином, а вже, так би мовити, в центрі, всередині колони, далі по старшинству розташовувалися старшини із вищими званнями. Це, в принципі, порядок слідування, властивий церемоніалом практично всіх тодішніх європейських армій. Він, очевидно, витворився ще період пізнього середньовіччя і стихійно був поширений там, з незначними змінами в абсолютно різних регіонах Європи. Значить, тобто їхати першим перед цим знаком, перед оцією корогвою, воно було мало почесним, і бунчукові хотіли, щоб значкові, значить, відкривали це щастя. А далі вони вже їхали безпосередньо, оточуючи, значить, Хорунжу, який віз цю корогу. А значкові вважали, що це для них принесло. Ось, власне, цей конфлікт, а він тривав практично 2 тижні, причому обидва ці курені, і значкових, і бунчукових товаришів, вони відмовилися взагалі їздити, наприклад, на ординанси, тобто із посилками від командира корпусу, вони відмовлялися нести бойове чергувань, тобто виконувати ті свої функціональні обов'язки, яким належало виконувати під час походу. Належало би виконувати, так? І зрештою в цей конфлікт був змучений втрутитися сам командир корпусу. От, значить, і шляхом компромісу, ось друга цитата, яка наведена нижче, значить, і переговорів тривалих, і медіацій між бунчуковими і значковими, приговорили смонополіві сторожі стоять значком, тобто їздити караули і перевіряти бойову охорону, яка була на марші, чи коли табір зупинявся на ночівлю, так, значить, це мали робити значкові товариші з рядовими козаками, так? Тобто виконувати ось таку функцію чергових, значить, старшин, очевидно, досить таки невигодно, досить таку накладно, бо це треба було перебувати, ну, мінімум добу у сідлі, при озброєнні в повній бойовій готовності, в тому числі і вночі, і не спати, і так далі. Значить, оце все ж таки вмовили виконувати менших за рангом значкових товаришів, а об'їжджати бунчуковим товаришам. Тобто бунчукові товариші тільки мали перевіряти ці караули, тобто їх, відповідно, служба, вона була, очевидно, в даному випадку, їх амплуа було менш накладно. Значить, очевидно, що я навів цей приклад просто як такий показовий сюжет, а ми їх можемо подібних, скажімо, конфліктів щодо старшинства тих чи інших урядових, титулярних, точніше, урядів чи конфлікти між реальними козацькими урядниками знайти і в військових сюжетах, і в цілком мирному житті. І це нам показує, значить, очевидно, характерні властивості взагалі функціонування старшинських урядів Гетьманщини ось станом на першу чверть 18 століття. Значить, першою такою відмітною рисою, очевидно, старшинської ієрархії, успадкованою від попереднього часу, було те, що
власне старшинство посад і в козацькому війську, і в адміністрації, воно регулювалося виключно звичаєвими нормами, тобто писаних регламентів щодо старшинства, генеральних старшин, полковників, сотників, полкової, сотеної старшини просто не існувало. І це підпорядковувалося тій традиції, яка склалася, яка почала складатися, очевидно, ще в першій половині 17 століття, зазнала значних змін всередині століття під час козацької революції, коли козацтво мусило витворити, маючи до цього виключно вертикаль військового управління, мало витворити ще й цивільну адміністрацію, систему судочинства, фіскальну систему, яких до того не існувало, і урядів відповідно, і урядників відповідно, з відповідною юрисдикцією, компетенціями теж. От. Оця система, вона, очевидно, усталилася тільки в останній чверті 17 століття, і то в Лівобережній Гетьманщині, так, яка зберігла за собою, власне, державність. Другим таким важливим елементом, характеристикою, точніше, цієї системи старшинських урядів і посад була невизначеність механізму заміщення вакансій. Тобто, традиційні права і вольності війська передбачали, що ці старшини обираються вільними голосами. Ми знаємо, що це було не зовсім так і до 648 року, і після. І особливо з кінцем 17 століття частішою практика прямого призначення гетьманами, наприклад, роздачі посад і полковників, і полкової старшини, і сотень, практично всіх рівнів, ну хіба що за винятком найнижчого, де виборність, очевидно, продовжувала зберігатися найдовше. Третя специфічна риса – це неуніфікованість посад в полках. Тобто що це означає? Це означає, що якісь посади могли існувати опціонально. Так само були відсутні штати. Ну, це означає, що, наприклад, от в деяких полках могло бути два полкових осавули чи два полкових писаря, а в деяких полках один. От. Ця кількість взагалі урядів, вона складалася ситуативно, крім того, змінювався адміністративно-територіальний поділ всередині самої Гетьманщини, і в кінці 17-го, початку 18-го століття з'являлися нові сотні, сотні об'єднувалися, виділялися і зливалися полки, значить, це все впливало теж на плинність старшинських вакансій, на кількість старшинських вакансій, і відсутність штатів, вона, якби, ну, сказати, була такою теж родовою рисою ось старшинської касти. Так? Ну і нарешті в 17 столітті, в кінці 17 століття, що треба сказати, з'являється нових інститутів, з'являються нові інститути, ну от, скажімо, гетьманський двір, який мав власну ієрархію, яка, очевидно, була не казацькою, так, і з'являється, крім усього іншого, така певна вертикаль, вона не була централізованою, щоправда, урядів фіскалів, різного роду поборців, дозорців, господарів гетьманських маєтностей або вільних військових маєтностей, значить, які були введені якби колективною власністю всього війська Запорозького, Січ Гетьманщини. Так? Ну і нарешті з'являються на рубежі 17-18 століття титулярні уряди, їх ще називають неурядовою старшиною, цей термін впровадила в своїх дослідженнях професор Ірина Кривошея. От, мається на увазі значне військове товариство, бунчукові і значкові товариші, зокрема і ті, про яких ми зараз згадуємо. От. Очевидно, що ця система, яка повністю була базована на звичайовому праві, вона не могла довший час справно функціонувати з різних причин. І, по-перше, вона була недостатньо ефективною, очевидно, так. А потреби, скажімо, цивільного управління
вони в період стабілізації політичного життя Гетьманщини в кінці 17 століття, вони перевершують потреби суто військовому управлінні, до яких була звична козацька верства. Так? Ну і безумовно, треба брати до уваги ті зміни, які відбуваються із політичним адміністративним статусом Гетьманщини у 18 столітті, особливо після антимосковського виступу Івана Мазепи. От. Ну, по-перше, такою тенденцією, яка тривала ще 17 століття, була поступова нівеляція практики виборів старшин. Так, і тут далі сильнішу роль грали адміністративні призначення на уряди, спочатку гетьманів, ну а потім після 709 року російських монархів і протекція власне російських можновладців. Першим таким кроком до корекції цих правил, цих звичаїв, скажімо так, заміщення старшинських посад, зроблених Росією, була грамота, указ Петра І гетьмана Скоропадського в січні 715 року, який коригував порядок заміщення старшинських урядів. Не всіх, йшлося лише про полкову і сотенну старшину, а також уряди сотників, які мали обиратися за новим алгоритмом. Обов'язково обиратися, і на кожну вакансію мало бути дібрано щонайменше три претенденти, значить, які в першу чергу мусили бути людьми непідозрілими щодо своєї лояльності по відношенню до російського трону. Так, і з них вже тоді дозволялося гетьману і генеральній старшині обирати достойників, яких затверджував, власне, яких вже власне потім затверджували на цих посадах. Що дуже цікаво, що ця практика балотування з числа трьох кандидатів, вона 4 роками пізніше, тільки в більш опрацьованому вигляді, більш опрацьованій формі, буде поширена на практику роздачі офіцерських урядів в російській регулярній армії, там за згідно указу 1719 року, так само переводилося балотування для принаймні обер офіцерської частини офіцерського корпусу, тобто для офіцерів молодшої і середньої ланки. От. Але зрештою в ході подальшому поступово призначення старшин в адміністративний спосіб, в тому числі і імператорськими указами, і часом навіть не імператорами, а якимись російськими можновладцями з високим, безумовно, політичним статусом і вагою. От. Вона цю практику знов звела до це, значить, ось такої такого невиборного адміністративного начала. Так, ну і такою новою загрозливою тенденцією для козацької старшини стала практика призначення на високі уряди, на полковницькі уряди. Для гетьманщини це вагомі посади, можливо, навіть більш вагомі, ніж посади генеральної старшини, призначення на них іноземців. Відставних російських офіцерів, а також представників, наприклад, балканської еміграції і придунайської еміграції, які опинилися в Росії, там, скажімо, періодично ці хвилі надходили після Прутського походу 1711 року і так далі, і так далі. Значить, зрозуміло, що ця ситуація, вона породжувала масу, перше, вона в старшині породжувала ситуацію страху і непевненості. Да, ми добре знаємо, що ці нові люди, так, ці чужеземці, вони не могли знайти спільної мови, часто не могли знайти спільної мови не тільки з полковою спільнотою, але й сварилися з гетьманами, і часом навіть не виконували накази, які приходили з Москви чи з Петербурга. Але найголовніше – це прецедент того, що, значить, невластиві, некровні малороси так от отримують полковницькі перначі сотництва, значить, воно, очевидно, було для старшини найбільш, найбільш такою загрозливою, значить,
перспективою, такою фобією, можна сказати, нав'язливою. Тому очевидно, що ось ці всі фактори, по-перше, суто питомі властивості цієї нерегульованої довгий час системи старшинських урядів, а потім зовнішні втручання в практику роздачі старшинських посад, вони стимулювали старшин до того, аби виробити якусь певну систему і правовий спосіб її закріпити, таким чином убезпечити себе від можливих подальших неприємних наслідків. Та, власне, це, власне, я виклав такі передумови, як вони зараз мені виглядають, для перших спроб укладення ось того, що, власне, в джерелах 18 століття, які походять з гетьманських канцелярій, називалися малоросійськими таборами. Перший такий документ відомий нам з 1733 року, і він був укладений не козацькими старшинами, а він був укладений чиновниками колегії іноземних справ в грудні 1733 року з абсолютно прагматичного приводу. В цьому році розпочинається так звана війна за польську спадщину, коли Росія втручається в вибори нового короля в Речі Посполитій, три російських армії діють на території сусідньої держави, в тому числі допоміжні козацькі корпуси. І постає питання про те, що в який спосіб сплачувати їм жалування в цих походах. Практика така існувала ще з попередніх війн. Але її при настанні нового конфлікту завжди намагалася якось поновити і з'ясувати, як оплачувати службу і генеральних старшин, які перебували, командир козацького корпусу, найбільшого козацького корпусу, аж генеральний обозний, друга, людина після гетьмана, так? Там і полковники, і сотники, і крім козацьких полків, беруть участь в цих військових кампаніях, ще і компанійські наймані формування. І козацька старшина подає запит в колегію, на яке жалування вони можуть розраховувати в цих далеких виправах, відірваних на значну відстань від території Гетьманщини. І, власне, ось колегія надсилає свої пропозиції, як вона бачить ієрархію старшинських чинів, починаючи з гетьмана, так? І в прирівнянні їх до чинів російської регулярної армії із зазначенням відповідних класів, згідно російської табелі про ранги 1722 року. Я можу сказати, що цей документ він в 1734 році активно обговорювався в Глухові на старшинських зібраннях. На той момент, в січні 1734 року, вже почив бозі гетьман Данило Апостол. Власне, старшина, отримавши в руки таку табель, вона виявила величезне незадоволення. Тобто ми знаємо, знову ж таки, щоденника Марковича, що ось коли бунчуковий товариш Шарай повернувся з Петербурга і привіз цей документ, то ця відповідь просто викликала обурення через те, що з погляду козацьких достойників російські чиновники абсолютно не розуміли специфіки козацьких урядів і намагалися їх механічно прирівняти до російських чинів. Між іншим, в своїх петиціях до колегії іноземних справ старшина вказувала, що їй ось такий алгоритм конвертації козацьких чинів в армійські, він ще й потрібний для того, щоб російські офіцери і генерали, як в Гетьманщині, так і в цих закордонних виправах, вони не мали право виявляти якусь зверхність до козацьких старшин. Да? І ось, власне, цей документ з точки зору козацької еліти, він був потрібний ще і для росіян, для того, щоб вони не плодили зайві конфлікти, коли вони там сотників трактували як просто ротних командирів. Власне,
полковників, які де-факто були губернаторами і генералами, не трактували їх як, значить, офіцерів нижчого рангу. Але треба сказати, що насправді ця перша проба пера, перша проба створити ось таку ієрархію стан в метрополії, вона, значить, очевидно, вона не мала якогось довшого ефекту, так і наслідків прямих, тому що війна, в принципі, за рік вже завершилася і. Найважливіше, що очевидно, цей прецедент він змусив козацьку еліту замислитися над тим, аби самим витворити ось таку ієрархію, так, своїми руками, і просто не покладатися вже на волю чиновників, імперських чиновників, які, очевидно, значить, яких важко було вимагати такої тонкої, глибокої бізнесу, особливостях устрою козацької держави, армії, адміністрації, судочинства. Що, власне, і було зроблено в ході роботи кодифікаційної комісії, яка працювала над правами, за якими судиться малоросійський народ, і в 1742 році створила ось такий документ, який став додатком до прав, за якими судиться малоросійський народ, і мав дуже довгу таку розгорнуту назву, значить, степенного порядку всіх малоросійських чинів, ецетера, ецетера. Для зручності я його теж буду тепер називати табелю малоросійських чинів 1742 року. Значить, цей порядок, ця табель, вона включала в себе 40, вона була, як ми бачимо, вже більш розгорнутою, так? Тут до неї було включено більше урядів, і всього 48 чинів, як було написано, воїнського звання, від вищого до нижчого, поділених на 12 класів, значить, ось номери класів тут в крайній лівій колонці, так, по чотирьох галузях державного управління. Значить, військового правління, так, ось військові чини, артилерського правління, ось артилерійські чини, статського правління, тут були включені цивільні чини, і полків охочокомпонів, себто компаністів. Так, значить, відповідно, оці чини військового правління, які в першій колонці, вони займали найбільшу частку, 29% від загальної кількості чинів. Чини артилерійської адміністрації 19%, статського правління 31% і охочокомонних полків 21%. Перепрошую, значить, статське управління, це насправді було більшою. 31% проти 29 військових чинів. Як ми бачимо, тут було включено абсолютно всі поверхи гетьманської адміністрації за винятком гетьмана. Порядок стартував з чину генерального обозного і аж до рядових компанійців, козаків і жолдиків. От. Значить, але зауважимо, що поза цією табелю залишилися урядники фіскальних відомств, Генеральної скарбової канцелярії, Генеральної лічильної комісії. Так, тут не було включено як окрему ієрархію чинів гетьманського двору і урядників ратушних міст і магістратів. Ну, якщо оцими останніми категоріями це було зрозуміло, а ось, наприклад, відсутність двох перших, вона, значить, теж доволі показова. Значить, цей порядок, він став досвідом першої ось такої систематичної ієрархізації урядів. От, уже зауважте, без їх прив'язки до російських відповідників. Але очевидно, що в основу, значить, самої ідеї, самої цієї матриці урядової було покладено російський аналог, ту саму табель про ранги всіх чинов воєнських, статських і придворних,
видано в Російській імперії в січні 1722 року. От. Ще одне дуже важливе зауваження, що на відміну від російської таблі, яка була не просто таблицею, але й до якої був долучений текст правил щодо, значить, чиновивищення, скажімо, і всяких інших кадрових процедурних моментів, цього в іспанському аналозі не було. Правда, до прав була долучена спеціальна записка із поясненням природи і сутності урядів, які функціонували в Гетьманщині і взагалі в козацтва. От, насправді, ну, зараз важко говорити, хто був автором цієї ідеї, хто був творцем цієї таблі. Ну, якщо вірити роботам Андрія Яковлєва, які досі залишаються найбільш скрупульозними з точки зору реконструкції процесу роботи кодифікаційної комісії, то деякі опосередковані обставини вказують на те, що ним міг бути Семен Чуйкевич, один з головних учасників, найбільш активних і обізнаних учасників цієї кодифікаційної комісії. Значить, що для нас дуже важливо? Пам'ятаємо, що права, за якими судиться малоросійський народ, були завершені, подані на розгляд Сенату і височайший розгляд 1743 році. Ось цей порядок малоросійських чинів 1742 року був скерований з відповідною челобитною до Сенату ще 30 травня 1742 року. Значить, старшина в Чолобитні просила присвоїти їм класи подібно до російського чиновництва офіцерства, а, цитую, «малоросійські, воїнські і статські чини достойними класами пожаловать і на те всякого по його достоинству лежащими патентами снабдіть». От, наразі нам невідомо, як проходила ця, як розглядалася в Сенаті ця табель і ця челобитна, але 28 квітня 1746 року Сенат у властивій, в принципі, йому манері відповів, що це питання знаходиться виключно у височайшій компетенції, і він жодних рішень щодо цього винести просто не може. І ця справа, очевидно, лягла під сукно, хоча ми знаємо, що, наприклад, старшинська місія, яка перебувала при імператорському дворі, курсуючи між Петербургом і Москвою, вона досить часто, її представники досить часто, потрапляючи на прийом до сенаторів або в сенатські присутствия, або в кабінет імператорський, вони намагалися нагадувати про, значить, і про права, за якими судиться малоросійський народ, і про ось цю табель. Ну, одне свідчення, наприклад, щоденника Миколи Ханенка, 23 січня 1746 року, він нотує: «В Сенаті бил з Будовичем призиван за табель о рангах». От. Очевидно, що з особливою активністю старшина поновила свої прохання затвердити ці класи старшин, так, і прирівняти їх до російських аналогів тоді, коли було прийнято рішення про відновлення гетьманства, і, власне, було вже визначено кандидатуру майбутнього гетьмана. Знову ж таки, щоденник Ханенка досить часто згадує, як вони бувають на прийомах у Олексія, у Кирила Розумовського, нагадуючи і розповідаючи, зрештою, їм про необхідність направи малоросійських прав і вольностей, в тому числі, значить, ось цих, ось цих табель. Молодий гетьман Кирило Розумовський, очевидно, вже на початку свого правління розумів важливість цього питання, вирішення цього питання для еліти гетьманату, і досить активно, вже починаючи з 1750-51 року, починає активно, значить,
зондувати можливості для захисту прав старшин від зазіхань, наприклад, російського генералітету. Так, ну і Розумовський зрозуміло, що це людина, яка не була, очевидно, у всіх тонкощах обізнана в політичному устрої гетьманата і в розкладах в старшинському середовищі. Кирило Григорович мусив мати певний час для того, щоб познайомитися зі станом справ, зрештою приїхати в Україну. От. Але деякі його укази, вони доволі симптоматичні. Значить, ну от, наприклад, його указ про грудня 1751 року, який забороняв полковникам виконувати укази російських генералів і офіцерів і зноситись з ними не рапортами і донесеннями, а лише листами, тобто як він зрів. От. Тут же треба нагадати про ініціативу гетьмана щодо виведення з складу Генерального військового суду російських асесорів. Да, це все вказувало на те, що Розумовський не просто налаштований робити такі реверанси в бік козацької знаті, а для нього це от всі питання, пов'язані із обсягом прав цієї старшинської касти, позитивне їх вираження і лобіювання в Петербурзі, воно стане прямою інвестицією в його популярність, в його позиції, значить, як у новообраного очільника гетьманщини. І він, безумовно, цією можливістю не нехтував. Очевидно, що результатом цих зусиль Розумовського, ну, але в першу чергу старшини, безумовно, стає нова редакція таблі малоросійських чинів, яка була завершена, упорядкована в 1756 році. От, значить, очевидно, що ця табель, вона вже мала трохи інший характер. От, причому вона супроводжувалася пояснювальними записками, які коментували сутність гетьманщини як політичного державного організму, історичні витоки всіх практично урядів, особливо вищих, які відносилися там до перших шести класів ось цього нового порядку старшинських чинів. Єдине, що якогось такого ствердного рішення щодо цієї табелі в Петербурзі не було прийнято. Так, тобто ще в 1750 році, в жовтні, Єлизавета на випередження, очевидно, ну, на це були свої причини, цитую, «Соизволило повелить гетьману об'явить, что он и ранги малороссийским чинам пожаловаться изволит. Токмо воные чины никто прежде пожалован быть не имеет без представления об оных персонах и достоинствах ея императорскому величеству». Відповідно, проект 1756 року, його чекала приблизно та сама доля, що і проект 1742 року, він надовго засів в Сенаті. От, і по суті, значить, на що я хочу звернути увагу? Ця табель, вона структурована трошки за іншим принципом, ніж табель 1742 року. Тут немає поділу ось властивого російському першого зірцю на чотири галузі сфери державного управління. Тут всі абсолютно чини просто поділені по класах. Так, і значить, немає ось такої відповідної деталізації. І що головне, що пояснювальні записки до цих табелів, вони так само, як і в попередньому варіанті, вони не містять якихось алгоритмів і правил, процедур, пов'язаних із підвищенням чини, так, і всього, що пов'язано ось з кар'єрним просуванням, так, ось цією урядовою дробиною. Очевидно, що наприкінці 50-х років був не як найкращий час для
активного просування для Розумовських, маю на увазі, для активного просування цих рішень, і вони на деякий час, значить, були поставлені на паузу. І привід для звернення до них в чергове, вона з'явилася вже в період правління Катерини ІІ. Ось в 1762 році в Глухові було підготовлено нову редакцію табелі, в якій знову з'являється, значить, колонка із російськими аналогами, так, і яка мала стати такою конвертаційною моделлю в, значить, і бути затвердженою. Розумовський представив її тепер не в Сенат і не в імператорський кабінет. Розумовський представив її в так званої комісії о вольності дворянства, яка була скликана Катериною ІІ на початку 1763 року, і яка мала випрацювати, значить, ввести в дію маніфест о вольності дворянства, який був, значить, підготовлений і видано ще її попередником Петром III, і зробити певні законодавчі наробки для майбутньої уложеної комісії, що стосувалося статусу дворян, імперського дворянства, значить, чиновників, офіцерів і так далі. І так далі. От, Розумовський був членом цієї комісії. От. І він в лютому 1763 року виступив на слуханнях з виписки, цитую, о вольності шляхетських і справ княжества Литовського, призиваємо статутом, який мали Росію управлятися. От. І відповідно, значить, цей виступ, він власне, мав продовження і на наступних засіданнях Розумовський представив цю нову редакцію табелі, яка, значить, проєкт якої він викликав дуже такий послідовний опір декількох російських урядовців, зокрема колишнього канцлера Олексія Бестужева-Рюміна, який в червні 1763 року подав імператриці мнення о класах малоросійських чинів. Цей документ, він загалом намагався дезавоювати ініціативу Розумовського і представити сутність справи такою, що, ну, шкодила б насправді інтересам російської корони, тому що з точки зору Бестужева-Рюміна факт відсутності в Гетьманщині сталої системи чинів і рангів може становити певні перешкоди, утруднення в управлінні, так, і особливо в зрівнянні малоросійських чинів з великоросійськими. От. І він, серед іншого, це відсутність цього порядку у малоросійських справах, вона ховає в собі небезпеку того, що малоросіянам може випасти нагода командувати великоросами, чого пропустити, на думку екс-канцлера, було аж ніяк не можна. Крім того, Бестужев нарікав на велику кількість урядників Малоросії, особливо бунчукових товаришів, взагалі носіїв титулярних урядів, в тому числі і значкових товаришів. От. Крім того, згідно тамтешніх традицій, за словами Бестужева, всі чини обираються і йдуть відставку за власним бажанням. Відповідно, в разі їх урівняння з російськими чинами, які йдуть по службовій драбині, цитую, по градусам із нижніх вище, може відбутися умаління для честі, власне, російських офіцерів і чиновників. Ну, ми насправді не знаємо, чим скінчилися ці дискусії, які б вони мали наслідок, бо в жовтні 1763 року Катерина не розпустила цю комісію вольності дворянські. Ну, на це причиною цього стали зовсім не петиції козацької старшини, це питання чинів і табелі, а зовсім інші, більш глобальні, більш системні. І, в принципі, ось саме на табелі 1762 року цей процес вироблення проєктів чинів, значить, ось контрпропозиція, яку потім подала колегія іноземних справ до проєкту Розумовського. Так. Власне, на цьому історія просування цих
ієрархічних систем, ось на в установах митрополії на певний час завершується, от і з новою силою вона, так мовити, активізується вже після скасування інституту гетьманства, впровадження Другої малоросійської колегії і процесу конвертації козацької старшини в імперське дворянство. Але це вже цілком інший період, так, коли гетьманщина починає поступово втрачати рештки свого суверенітету, тому в сьогоднішній доповіді я торкатися не буду. Звичайно, після усього огляду, ось цього, значить, цих бюрократичних баталій, вироблення чергових проєктів, постає питання, чи вони справді мали якусь закоріненість в реальній практиці, чи нововивищення, чи службового місництва між чинами козацької адміністрації. Ну, з прикладом того, що все ж таки ось ці положення цих табелів, вони жили і діяли, можуть служити різноманітні казуси. Я наведу лише декілька, тому що ну, заради економії часу, але з моєї точки зору найбільш дуже різні, але до певної міри показові. Ну, ось один з таких казусів – це, скажімо, скарга бунчукових товаришів до Генеральної канцелярії, де правителям Генеральної канцелярії підписанти закидають те, що в своїх листах і розпорядженнях Генеральна військова канцелярія дозволяє собі неналежне звернення до бунчукових в кореспонденції. Петиція датована лютим 1759 року, ось коротка цитата. Бунчукові товариші, значить, ці пояснюються в цій супліці, всякого респекту лишені, а вважаються по малоросійським класам противооних компанійських полковника в вищому старшинстві. Чому нам як не слідує тобі? Кроме того, і до настоящих малоросійських полковників пишеться з інтитуляцією високоблагородному господину, а бунчукові товариші, як опані, вважаються першими. Значить, приводом для цієї скарги стало те, що канцелярія в зверненнях до компанійських полковників і до городових полковників, точніше, до компанійських полковників, вживала титулатуру високоблагородну, а до Бунчукова зверталася просто як до благородних. Значить, ми знаємо, що згідно російських табелів про ранги 18 столітті, чинам відповідних клас, до чинів відповідних класів належало певні види звернень, так, починаючи від перших класів, найвищих достойників, да, до осіб, які знаходилися в чинах останніх найнижчих класів, до 14-го включно. Очевидно, що ця практика найменування, вона в свій спосіб була модифікована в гетьманаті, і тут теж в цих зверненнях ми не часто зустрічаємо, значить, такі відповідні інтитуляції. Ось їх порушення, воно сприймалося, ось, зокрема, з цими людьми, як пониження своєї честі, свого статусу. Я спеціально навів прізвища підписантів. Подивіться на них. Чуйкевич, Ломиковський, Покорський, Кочубей, Дублянський, Кулябка, Дунін-Бурковський. Слухайте, це вже козацька, справжня козацька аристократія не в першому поколінні. Тут є сім'ї, які родичі колишніх гетьманів. От. Зрозуміло, ці люди, а бунчукові товариші в даному випадку, це ну, люди, які виконували акордні якісь адміністративні функції, але часто при полкових і особливо при генеральних установах. Так? І які, для яких служба могла бути сезонною, але які пильно стежили за тим, щоб їх маєстат був належним чином пошанований і не соромилися про це заявляти, власне, тим генеральним установам, яким вони підпорядковувалися, у віданні яких вони були. Ще один такий показовий, ми найкраще, звичайно, це бачимо на прикладі конфліктів. Ось такий конфлікт часів семирічної війни. Бачите, війна часто актуалізує, значить, питання старшинства в цій спільноті. От конфлікт між стародубським полковим обозним Павлом Скорупою і компанійським полковником Карпом Часником. Значить, обидва ці старшини мали очолювати таку тисячну збірну команду виборних козаків і компанійців, яка мала бути відправлена в Східну Прусію.
І Скоропу дуже хвилювало те, що чесник вимагає, щоб він виконував його накази і відповідно йому підпорядковувався. Хоча, на думку Скоропу, який він виклав своїй супліці, вони, полковники компанійські, завжди числились ніж обозних полкових, і в командах їх знаходились командами своїми. Крім того, Скоропа вказував на те, що часник пізніше від нього був вилучений в свій полковницький чин, і відповідно він молодший, значить, і мусить йому коритися. Скоропа лукавив, безумовно, тому що знову ж таки, за тими табелями, які я вам демонстрував, насправді ці два уряди знаходилися в одному класі, що і було відзначено в гетьманському ордері. Виданому Скорупі, вам було написано, що предлагаємо вам, полковнику компанійському вправлінні оних обоїх команд, по ході мати первенство над вами. Да? І пояснення цього рішення аргументувалося, власне, воно тим, що в табелях о малоросійських чинах першого учиненого 744 року і другого 56 року полковники компанійські обозні в одному класі положені. Ну, що полковники компанійські номером першим, і першим мають старшинство должні. Тобто, справді, в клітинці цього класу полкові обозні значилися за компанійськими полковниками. От, власне, не численні свідчення, я міг би навести їх ще декілька, які стосуються конфліктів, скажімо, за старшинство. Або титулування в переписці козацьких урядників. Ще наостанок перед завершенням наведу приклад ще більш ранній, 1750 року, коли при настановленні головним економом гетьманських маєтностей бунчукового товариша Павла Ломаковського з його підпорядкування було вилучено бунчукового товариша Василя Казановича. Пояснення, яке давала домова канцелярія Замурського, як вони суть ровного класу. Тобто ось ці щаблі, козацьких старшин, які були намальовані в табелях, так, і записки, які пояснювали, обґрунтовували їх, так би мовити, давність і традиційність і питомість для традиції козацької державності, вони не були мертвою буквою закону, а все ж таки, очевидно, поставали на основі вже певним чином сформованої, стихійно сформованої практики і намагалися її просто якимось чином впорядкувати і облікти в форму писаних правил. Да? Ну, тут треба сказати, що на відміну від російської традиції чи невивішені табелі про ранги, які постійно протягом всього 18 століття доповнювалися законодавчими роз'ясненнями, законодавчими новаціями у вигляді імператорських указів про зміну, наприклад, балотування в офіцерські чини, про правила виходу у відставки, надання наступних чинів, про старшинство при наданні чинів. Ці речі трактували сенатські укази, укази імператорського кабінету, часом розпорядження президентів колегії. Цього всього ще поки що в гетьманському варіанті Гетьманщини ми не бачимо, бо очевидно, що ці кроки тут, вони були першими, новими, і просто до ліквідації гетьманату лишалося не так багато часу для того, щоб вони змогли стати вже якимись відшліфованими, рафінованими такими от нормами, які мали пряму дію. Мотто. Очевидно, що впорядкування внутрішньої старшинської ієрархії, старшинській спільноті, і впорядкування внутрішніх регуляторних механізмів було мотивом номер один. Зовсім не конвертація в російські чини, не це бажання порівняти себе із імперською владною ієрархією, як про це напише, наприклад, розговор Великоросії з Малоросією Семена Дівовича. Так, а ось піклування про своє, про внутрішнє. Так. Очевидно, другий фактор, який сприяв і був передумовою для цього, це було замикання старшинської верхівки.
малоросійської шляхти і поступово відсеперування від козацтва. Ці процеси її вони вже виразно простежуються в тих же самих правах, за якими судиться малоросійський народ, де ця козацька спільнота умовно ділиться на дві категорії: шляхетну і людей воїн, тобто верхівку, і шлях і людей воїнського звання, тобто рядовий козацький загон. Так, очевидно, що передумовами і мотивами для складення цих більш софістикованих правил і ієрархії був також потреба захистити себе від напливу іноземців на ці уряди і людей не шляхетного стану. От, ну і ці алгоритми кар'єрного росту, вони, в принципі, в перспективі передбачали убезпечити цю старшинську весту, запустити в ній певні механізми, які б убезпечили хоча б частково цю спільноту від волюнтаристського втручання кадрової політики зверху, байдуже від гетьмана, з боку гетьмана чи з боку російських монархів. Власне, в мене на цьому все. Я дякую за увагу, дякую, що мене вислухали. Сподіваюся, що я не дуже вас втомив і з нетерпінням чекаю на ваші питання. Дякую. Дякую, Олексію, за цікаву і пізнавальну доповідь. Я бачу зі списку наших присутніх, що у нас досить багато спеціалістів з цієї теми є. І я впевнена, що вони будуть мати свої питання і коментарі. От, а я вам особисто вдячна за цю прекрасну ілюстрацію до того, як відбувалася інкорпорація власне Гетьманщини українських земель до Російської імперії. І, власне, ви дуже добре показали оцей конфлікт між традицією і новим, власне, традицією, яка була сформована на польсько-литовському матеріалі, звичайно, з певними місцевими впливами, модифікаціями. Але як це потім входило і в конфлікт з російською традицією, яка, варто нагадати, теж була дуже свіжою, тому що і російський табель про ранги, він був ще досить новим, тому що Петро І, власне, він зламав цю московську російську традицію про чини, власне, і суспільну ієрархію, і підвів її під європейський формат. А власне, вже потім ці таблі про ранги вони намагалися підвести цю козацьку традицію, сформовану на польському матеріалі, під цю нову російську традицію, і це все якось поєднати. Власне, це добре дуже показує. У мене таке є питання, тому що відомо, що в ранньомодерних суспільствах і, власне, і пізніше, я перепрошую, місце у церкві, воно визначало місце людини у суспільстві. Чи ці, наприклад, таблі про ранги, вони впливали на це місце у церкві, де хто має сидіти? І як, можливо, такі зміни могли визначати ставлення до таких змін у суспільстві на мікрорівні такому, вільному мікрорівні? Дуже дякую. Чи я можу одразу відповідати, так? Так, так. Я думаю. На жаль, я нічого не можу сказати про церкву, тому що у мене не було можливості бачити документи, які б це якось коментували чи відзначали. Так, очевидно, що тут варто шукати не в церковних джерелах за їх походження, можливо, в якихось мемуарах, але поки що мені таких згадок не траплялося. Але щоденник Оханенка ми знаємо, що коли малоросійських старшин приймали при дворі, а це могли бути різного роду прийняття, починаючи від якихось регулярних, так скажімо, торжеств, закінчуючи не екстраординарні, такі як весілля, скажімо, спадкоємців престолу. І Ханенко відзначає, що перед тим, як запросити відповідну козацьку делегацію на такі учти, на такі прийняття, а це офіційні церемоніали, так, це не якісь приватні заходи, от, вони мали завжди, хтось з них мав розмову з гофшталмейстером двору, тобто людиною відповідальну за церемоніальні процедури. І от, наприклад, на одному з таких прийняттів Ханенко відзначає, що малоросійські старшини були біля імператорського столу і сиділи разом з бригадирами.
зрозуміло, російської армії. Це, між іншим, дуже показово. Чому? Тому що бригадирський чин, який потім буде ліквідований в кінці 18 століття, це була проміжна ланка між старшими офіцерами штабу, офіцерами і генералітетами. Тобто його отримували ті люди, які мали заслуги вище від полковничого рангу, але яким не світило бути генералами. Як правило, вони виходили в відставку і з бригадирів дуже рідко отримували генеральські підвищення. Це винятки. Розумієте, мені здається, що це дуже симптоматична згадка, тому що це говорить про те, що придворні чиновники толком не знали, куди всадити цих малоросіян для того, щоб не образити. Бо, по-моєму, цей бенкет, він відбувається вже в часи Єлизавети, і це просто, ну, цих людей шанували тоді при дворі, зрозумілих причин, так, і образити їх було часом небезпечно. От, є інша, скажімо, така згадка про, наприклад, церемоніал обрання Розумовського в Глухові, який відбувся вже, власне, після того, навіть як він присягнув, вже отримавши булаву від Єлизавети в Петербурзі. От коли він приїжджає в Глухів, і тут влаштовується така пишна церемонія, яка частково взорувалася на аналог, який був при обранні Данила Апостола, але вже з новими елементами, явно навіяними, в тому числі коронаційними торжествами і сценаріями часів Єлизавети. Я написав про це спеціальну статтю, про ці новації. От. І там, що дуже цікаво, після, власне, оцієї урочистої частини відбувається урочиста хода, парад, як би сказати, по-сучасному, козацьких полків. Ну, не всіх, зрозуміло, да, а виборних підрозділів від кожного полку, які очолюють кожен перед строєм кожного цього, значить, реєстрового полку, йде полковник разом з старшиною, і йдуть вони по старшинству призначення полковників на посаду. От. Тобто перше, шестя відкривають ті полки, які мають найстаріших полковників над собою. Розумієте? Тобто цей принцип старшинства вступу в посаду, так, це практика запозичена, ну вона теж, вона є універсальною для всіх європейських армій і взагалі систем вивищення в чини, в тому числі і в цивільних адміністраціях, і при дворі формально. От, вона працює. А в армії це взагалі, якби, ну, майже автоматичне правило. Його не завжди дотримуються, в тому числі і в російській імператорській армії. От, але от характерно, що ось ці згадки про давність вступу в чин, так, і от як випадок з Карупою, да, і оцим компанійським полковником Чесником, Скорупа каже, що тут, ну, взагалі, тут ми вищі, значить, від компанійських полковників, а крім усього іншого, я ще й раніше був пожалований в чин полкового обозного, ніж оцей Чесник отримав своє полковництво, розумієте? Тобто старшинство вступу в посаду, отримання чину, от, воно, ось воно як засвідчується. В церкві, ну, очевидно, що так мало б бути, але, на жаль, поки що мені такі відомості не траплялися. Дякую, Олексію. Пані Ірина Кривошея підняла руку, очевидно. Прошу. Звук. Спробуйте зараз. Не чуємо, на жаль. А ви можете написати ваше питання чи коментар у чат? Чи є бажаючі тим часом? Пане Юрій Волошин, будь ласка, прошу. Добрий день, Олексій. У мене питання таке, може, ну, не зовсім по цій доповіді, да. Але щодо рангів, чи це з рангами зв'язано? Осавульці і осавульчики.
Це от я ніде не знайшов, ні в кого немає пояснення, хто це такі, але вони в джерелах проскакують, і інколи це люди, які, я так розумію, якісь дрібні службовці, але от їхній статус був визначений чи не був, бо це, ну, часто пов'язано це не тільки з військовою. Дякую. Спасибі. Це не уряди, це не ранги, це слуги, які існують і з одного боку при козацьких старшинах. Це посланці, це оповіщувачі і виконавці якихось рішень. Причому, як правило, вони ці люди, які так називаються, це насправді приватні слуги якихось, ну, скажімо, бунчукових товаришів. Осавульці є, наприклад, в полкових і в сотених осавулах. Це козаки реєстрові, які числяться в компутах, так, але вони їздять на посилках у цих полкових і сотених осавулів під час мобілізації, якихось оповіщень, коли їх мобілізують, скажімо, на якісь роботи, огляди і так далі, і так далі. Крім цього, осавульці є, наприклад, в ратушах, в містах. Вони абсолютно не належать, вони підпорядковуються ратушній адміністрації. Ким вони є за походженням соціальним, ну, важко сказати, бо ви ж знаєте, що міське середовище – це ж не самі міщани, вони можуть бути ким завгодно. Ратуші виплачують їм жалування. От осавульці і осавульчики в козацькій адміністрації – це реєстровці, які, ну, нічого за це, судячи з усього, не отримують, можливо, якусь протекцію там і так далі. От. А от ратушним осавульцям платять жалування. Ратуша встановлює на них певні збори, так само, як і на інших подібного роду, значить, слуг. Бо це не урядники. Да? От осавульці – це близькі до них, скажімо, воротники, та, які от брами, варта при брамах міських. Так? І або сторожі, пляцові сторожі або польові сторожі. От. Вони є не в усіх полках. Оце теж яскрава ілюстрація до неуніфікованості, так би мовити, самих цих структур і посад, які в них існують. Десь вони є, десь їх немає. Я думаю, що це взагалі справа місцевої традиції, як дещо складалося. Але знаєте, що цікаво? От я порівняв деякі категорії міських служителів, в тому числі і козацької адміністрації. Ось городничих, наприклад, городових атаманів, артилерістів, вони таке враження, що в певних містах Гетьманщини, особливо ось, скажімо, в Київському полку, в Чернігівському, в Переяславському, це колишні замкові слуги насправді. Це не ті уряди і посади, які виникли там після Хмельниччини. Частково так. А частково це репліки, їхні витоки знаходяться в інститутах оцих замкових слуг ще Річ Посполицького періоду. І я порівнював, скажімо, люстрації замків кінця 16-го, початку 17-го століття по тих містах Надніпрянської України, які увійшли в склад Гетьманщини, перелік, от лінійка цих міських слуг, вона лишилася практично тою самою. В тих містах, де не було замків до Хмельниччини, відповідно, традиції замкової служби, там, очевидно, вони виникали, що називається, на сирому корені і часто мали якесь, значить, таке от забарвлення. А те, що осавульчик, це позначало якби рід служби, значить, з оповіщенням, значить, чим таким, такий порученець, знаєте. От, це ще добре видно на тому, що в 19 столітті осавулами і осавульчиками називалися приказчики в економіях українських дідичів Полтавської і Чернігівської губернії. Почитайте Нечуя Левицької Панаса Мирного, вони там дожили аж до селянської реформи 1861 року. Вони стежать за збиранням податей. Вони виганяють людей на роботи якісь, на шарварки і прочі. Так і називаються осавульчики. Ну, власне, це в мене, мабуть, таке тільки 18. Так. Дякую.
Дякую, Олексію. Пані Ірино Кривошея, можете спробувати, чи є звук? Добрий вечір. Чути мене добре тепер? Так, чудово. Чути. Дуже дякую, пане Олексію, за чудову доповідь. Вона мене спонукає до роздумів. І ви знаєте, коли я подивилась на ці вибудовані отак підряд проекти табелів малоросійських чинів, то зауважила одразу, ну, те, що мені ближче, що в проєкті 1742 року відсутні військові товариші. Їх там просто немає. І немає їх не випадково, тому що перший відомий мені список військових товаришів – це 1743 рік. А в 42-му році, по суті, їх іще не бачить ні суспільство, ні тим більше канцелярська традиція нормально. І хоча уже указами, уже такими відповідними своїми універсалами надавалися ці чини, вже 2 роки як надавались. А їх немає тут, в цій табелі. Чи не думаєте ви, що все-таки вона так само, як і права, була написана, укладена раніше, а просто оприлюднена в 42-му році? Інакше б вона вже мала зафіксувати їх, військових товаришів. Тобто це така от питання-ремарка. І ще одна. Дуже помітне пониження в класі всієї неурядової старшини. От від одного проєкту табелю про ранги до іншого проєкту табелю про ранги я дивлюся отаке пониження, дуже-дуже відчутне. І як би ви пояснили, чи це фіксуються реальні практики, чи це намагання все-таки тих, хто укладав, ну, якось штучно принизити їхній статус? Дякую. Дякую. Я... Я дуже дякую, по-перше, за оце спостереження щодо відсутності військових товаришів. Це справді важливим може бути для датування цього проєкту степенного порядку. І так, дійсно, питання, коли він був завершений, скільки він пролежав до того моменту, коли його подали до Сенату, воно залишається відкритим. Ми просто не знаємо. Ну, очевидно, проблема в тому, що, на жаль, от коментатори, упорядники останнього видання прав, яке вийшло в 97-му році, вони особливо не заглиблювалися в обставини історії роботи самої кодифікаційної комісії. Їх більше цікавили джерела компілювання цих прав, так, їх цікавили списки, редакції, структура взагалі, сутність правових норм, старовина представлена статутовою традицією, новими, значить, уже козацьких правників. От. Тому останнім найґрунтовнішим дослідженням, я повторюю, залишаються роботи Андрія Яковлєва, яким вже багато дуже років. Я думаю, що просто, якщо відновиться скрупульозна робота над дослідженням роботи комісії і осіб, які туди входили, що важливо, от, тоді у нас знайдуться відповіді на ці питання. А я дуже дякую. Я солідарний, насправді, цей порядок дійсно він міг бути підготовлений ще. Він міг бути підготовлений по гарячих слідах у тої версії табелі колегії іноземних справ 1733-34 років. От. Тобто старшина, вона до певної міри, очевидно, була згальванізована, от коли після смерті апостола знов було відтерміновано, відкладено вибори гетьмана, так, і запроваджено правління гетьманського уряду, значить, вона могла, очевидно, вже в ті роки одразу творити оцей свій новий проєкт, да, який був одним з рятівних кіл для неї. Взагалі, за моїми спостереженнями, найбільша активність козацької аристократії, вироблені цих внутрішніх механізмів інтеграції, ієрархізування і так далі, вона припадає на періоди безгітьманів. Слухайте, це страшно важливо і показово. Вони почували свою самодостатність з одного боку, так? Тобто їх, ну, згадаємо відгуки багатьох козацьких політиків після
добровільно-промислової відставки Розумовського. Їм гетьман не особливо був потрібний. Їх вони продовжували наполягати на реалізації положення тої Батуринської петиції 1763 року, який гетьман був, ну, для них фігурою факультативною абсолютно. Я вже не згадую тут про писання полетики і його однодумців, що вони взагалі думали про природу гетьманської влади, як у влади тиранічної, потенціальної, узурпаторської. Так? Вони почували себе політичним народом в такому цілком різкосполицькому ключі, в такому станового республіканізму. Так? І, значить, для них оці періоди, коли гетьманщина лишалася без очільника, без найвищого представництва, вони були питанням, були передумовою для більшого згуртування і вироблення в них значних ідеологіям і про власне саму гетьманщину, і про своє місце в ній, свою роль політичну і соціальну. От те, що стосується вашого другого питання стосовно пониження такого. Ви знаєте, тут, очевидно, я не міг просто за браком часу детальніше зупинитися на тих обставинах обговорення, скажімо, проєктів табелі 56-го і 63-го, 64-го років, які відбувалися в Москві і в Петербурзі. Бо з боку, скажімо, вищих імперських влад, очевидно, відчувався досить таки сильний тиск, аби, от як це було потім висловлено словами цитованого мною Олексія Бестужева-Рюміна, даби малоросіяни не прийшли в вищий градус, так, і не стали над великоросійськими чинами, розумієте? Тобто, очевидно, що непокоїло чиновників в Сенаті? Їх непокоїло теоретична можливість такої ситуації, коли під час, наприклад, війни, а не обов'язково війни, згадаємо, в цей час існує українська лінія, так, оборона якої вона покладена і на козацькі полки, і на ландміліцію, і на полки польової армії. Де є корпуси, команди, відділи, які там несуть бойове чергування і періодично відбивають напади татар. Так? І у випадку, коли б в такому відділі, де є російські солдати, так і офіцери, і козаки, і козацькі старшини, раптом з'явився полковий обозний, а російською частиною відділу командував, наприклад, підпоручник. Це означало, що значить, офіцери всі його підлеглі мали переходити в команду вищого, старшини старшого офіцера, який був полковий обозний, да? Ну, умовно кажучи, підполковник російської армії. Значить, ця ситуація була абсолютно немислимою для і російських офіцерів, і генералітету, і чиновництва. Чому? Тому що козаки сприймалися як військовому відношенню, як і регулярна армія. Чини регулярної армії, гусарські полки, пандурські, оці поселення слов'яни Нової Сербії, які існували в Україні, ландміліція, вони взагалі не входили в табель про ранги. Їм могли надаватися чини російської табелі про ранги як винагорода. І це мало ці надання мали персональний характер. Так само, наприклад, військовим старшинам війська Донського. Між іншим, Бестужев посилався на ці аргументи, коли опонував Розумовському. І він говорив, але це не система. Ці люди отримували чини разово за персональні заслуги. Це не є системою конвертації, обернення чинів ось так і ось так. От. І цього бути не може, тому що старшини і офіцери і регулярних підрозділів вони нижче за означенням повинні знаходитися, ніж чини регулярної армії, тим більше там гвардії. В межах самої табелі про ранги, російської табелі про ранги, теж існували свої нюанси. Ми знаємо, що, наприклад, чини гвардії мали старшинство в два чини перед польовою армією. Флот і артилерія, їхні офіцери і генерали мали одне старшинство над офіцерами і генералами. Старшинство в один чин над офіцерами, генералами польових полків, а гарнізонні офіцери мали
на ранг нижче від польової армії. І це відображалося і в жалуванні, в тому числі, і при виході в відставку, і так далі, і так далі. От, тобто, розумієте, очевидно, що для імперії це було дуже серйозним подразненням, дуже серйозним випробуванням, ось так, якийсь паритет. Да? Тобто, ми ж розуміємо, що посади навіть в козацькій військовій адміністрації, де не було відділено вертикаль військового управління, адміністративного і судового, ну, принаймні, до судової реформи Розумовського так було, да? Тоді судова вертикаль, вона поповнювалася новими урядами, да? Вона якби стала такою окремішньою, да? І далі формувалися вже проекти, як розділити цивільне і військове управління, між іншим, це відображено в тому числі і в Батурінській петиції 1763 року. Значить, зрозуміло було, що козацький полковник це не петербурзі це розуміли, що козацький полковник це не є полковий командир. Це не є аналогом полкового командира, полковника російської польової армії. Тому що козацький полковник це губернатор, це воєвода. Розумієте, у нього його чин це мінімум чин генерала-майора тоді в російському варіанті. Ну, але піти на це, так, плюс, звичайно, їх непокоїло те, що система присвоєння чинів, система надання чинів гетьманатів, вона ж абсолютно була відмінною від того, яка функціонувала в імперії, в цивільній адміністрації, в армії. Так? Тобто це було рівнозначно тому, аби весь козацький стан в кінці 18 століття одразу наділити дворянськими правами. Так? Ми знаємо цю епопею, що було з цим, так? Але ж петербурзі теж добре розуміли, що ці вимоги і ці петиції, вони в дальшій перспективі поставлять питання про права малоросійського шляхетства, підставою привілеїв, для якої є служба, а служба ось вона описана в козацьких літописах, в публіцистиці 18 століття, вона є основою, основним аргументом для вимагання привілеїв для себе. Да? І поставить питання, як продовження цього, про статус малоросійського шляхетства в імперії. А цього, зрозуміло, Петербург не міг допустити. Влітку 1764 року, коли ще ведуться дискусії, значить Розумовський вже викликаний в Петербург з початку року, так? Коли ведуться ось ці дискусії стосовно оцій комісії про вольності дворянські, Катерина ІІ відвідує Ліфляндію, де вона на власні очі бачить, наскільки потужною і добре сцементованою є оці автономні провінції, да, провінції, які перебувають в імперії на особливому статусі. Да, після Північної війни ми знаємо, що там було залишено практично всі елементи їх автентичного устрою, який ще існував там з часів перебування в складі шведської корони і так далі. І це бачить, зрозуміло, не тільки Катерина. Так? Тобто іти далі на подальше зміцнення відрубності і окремішності козацької знаті, так? І давати їй можливість зміцнити ось ці інститути, алгоритми, механізми, практики в середовищі знаті, яка, ну це просто воно не абсолютно просто суперечить тому курсу на уніфікацію і інтеграцію цих провінцій, які Катериною, очевидно, озвучувався ще, ну, як тільки вона практично посіла російський престол. Тому я думаю, що цей фактор теж впливав. Тим більше, що ця стратегія це не очевидно не плод виключно позиції самої імператриці, а це і абсолютно тверезий прагматичний погляд цілого пулу імперських чиновників, десь третього ешелону, не канцлерів, не людей, яких ми добре бачимо, да, в документах, які там
типу Паніна або і, значить, йому подібних. Значить, а це керівники департаментів, президенти, колегії Сенату, які це досить добрі правники, юристи. От професор Зуті в свій час видав величезну монографію про російські, да, провінції Російської імперії 18 століття, те, як там їхня автономія ліквідовувалася. От він показав, що це в цьому процесі брали участь люди дуже досвідчені, прагматичні і обізнані. В українському варіанті це був Теплов, наприклад. От, але він був не один. За ним стояв, очевидно, цілий пул теж людей, які були добре обізнаними в місцевих справах в Гетьманщині, в тому числі. Між іншим, Теплов в 1763 році запросив Генеральної військовій канцелярії укласти спеціальний екстракт про інститут полковників Малоросії. От яким він був, які їхні повноваження, як це змінювалося. І він, очевидно, вже тоді готував цю свою записку, славнозвісну, да, яка стала надгробком, принаймні, для інституту гетьманської влади. От ці люди, вони якраз добре розуміли все, що відбувалося в Глухові, все, що відбувалося в... Значить, вони, очевидно, мали своїх інформаторів і агентів впливу тут. От, тому я думаю, що це тенденція. Просто, ну, я сподіваюся, що мені вдасться видати велику статтю про цей феномен табелів і взагалі ці старшинські ієрархії. Ну, де я попробую трошки, спираючись на документи, трошки розгорнутіше подати, значить, ось причини цих понижень малоросійських класів, да, і все, що з цим пов'язано. Дякую за питання. Дякую, Олексію, за відповідь. Пане Зенон Когут піднімав руку раніше, я не знаю, чи він ще хоче говорити. Якщо хотіли би, то будь ласка. Добре. Я хочу подякувати професору Сукерку за досить блискучу доповідь, що виложив, як чолий діапазон проблем, що зв'язані з встановлення ранги козацькі, і той. Я мав декотрі питання, що ви вже відповіли в ваших дискусіях, то замість того я туди ще дам такий загальний запит, який може трохи несправедливий, бо він виходить з хронологічної вашої той до якої міри ви бачите ту структуру, що виникла, як до імперського періоду, що вона є і самобутна, які були впливи, може, польські, і, може, також московські до впровадження імперії російської. Дуже дякую за це питання. Справді, я лишив той період 17 століття за кадром. Я, очевидно, озвучу просто тезу ті якісь важливі речі, які дозволять, ну, поки що зрозуміти цю ситуацію з старшинськими ієрархіями, яку я насвітлив уже в столітті 18-му. Те, що стосується впливу Річпосполицької традиції. Ну, ми добре знаємо, що такої стрункої, чіткої і законодавчо врегульованої ієрархії чинів і урядів Речі Посполитій, яка існувала, скажімо, там в Пруссії або у Франції, або потім в Росії, значить, от уже в імперський період, в Речі Посполитій не існувало. Тобто старшинство різних урядів і різних груп урядників регулювалося зазвичай з якоїсь нагоди сеймовими конституціями.
які роз'яснювали в випадках, часто приводами для цих сеймових конституцій до їх видання ставали якісь випадки, якісь юридичні колізії між урядниками різних вертикалей. Королівських надвірних, королівських намісників каштелянів воєвод, коронних гетьманів, земських чинів урядів і так далі. Тобто, але це не ці конституції, вони не були приведені в якусь струнку систему, і в Речі Посполиті не існувало ось цієї візуалізованої табелі, таблиці. Бо російська табель, ми добре знаємо, як вона, її історію, як вона складалася, інформацію з різних держав, дипломати, інформатори надсилали в Петру І ще з починаючи з 1698 року. Він ще під час Великого посольства сам дуже цікавився цими моментами. А потім російські резиденти, скажімо, Франції, Матвіїв, дяки посольського приказу, такі, ну, найбільш ця еліта, типу, значить, Возніцина і інших, значить, Вініуса. От, інформація про облаштування державного апарату і армії, вона акумулювалася, да, і власне, табель першої версії 22-го року, вона була таким сурідним компілятом практики французьких, прусських і шведських. От. Тому от те, що в Речі Посполиті не витворилося чогось подібного, очевидно, воно і стало причиною те, що першим взірцем для козацьких старшин стала все ж таки російська практика. Да? Тим більше, що в 18 столітті, ну, вже дуже сильно з нею довелося запізнатися з різних причин, тому що збільшилася російська військова присутність, з'явилася малоросійська колегія перша, ну і так далі, і так далі. Тобто точок дотику стало в рази більше, ніж це було в 17 столітті, коли тут були точечно представлені тільки московські гарнізони, ну і все. Ми, очевидно, маємо, да, що ще я оминув в своїй доповіді вступній частині. Значить, вже в період руїни Москва робить проби, думає принаймні над, по-перше, вона починає роздавати чини, думні чини козацьким старшинам. Ми про це знаємо і на прикладі гетьмана Брюховецького, який став боярином, да, отримав найвищий думний чин. Але ми знаємо про пожалування стольниками багатьох козацьких старшин, ну не багатьох, але цілої низки козацьких старшин до кінця 17 століття. І ці пожалування в тому числі припадаються і на період Івана Мазепи, на період правління Івана Мазепи. В 1682 році ми знаємо, що в московській державі було скасовано місництво. Але перед його скасуванням цар Федір Олексійович, він намагався створити, ну, як би сказати, реформувати ці інститути, практику місництва виданням так званого устава служебного старшинства бояра кольничих і думних людей. От. Він був ще в 19 столітті опублікований в Москві. От, з коментарем історика Михайла Оболенського. І що цікаво, там, значить, такий довгий перелік класів думних московських чинів, і в нього було включено малоросійського гетьмана, який мав посісти 25-й ступінь в цьому переліку після боярина і намісника Великопермського і перед боярином і намісником Вятським. Да? От, значить, цей проєкт він не був зреалізований, тобто з ним погралися, і місництво, зрештою, було просто ліквідовано, хоча сама практика, вона насправді не пішла в минуле одразу. От, але ми знаємо, що в цей час в середовищі старшин теж відбуваються конфлікти за старшинство. Тобто, за, ну, ситуативно, є окремі згадки про, значить, те, що такі сварки відбувалися на нарадах при гетьмані. Є опосередковане джерело, яке
треба аналізувати, очевидно, так фронтально, так, це підписи під різного роду петиціями чи під договірними статтями. От послідовність їх розміщення, вона, очевидно, може вказувати на старшинство, тому що ми точно знаємо, що при обряді хрестоцілування, тобто присягам, скажімо, московським государям, старшини в полках, в сотнях, вони приводилися до хрестоцілування, ставили свої підписи в хрестоцілувальних книгах за старшинство. Очевидно, що цей порядок, він був витриманий при підписанні старшинських петицій. Це от на прикладі, скажімо, Чолобитної козацької старшини на гетьмана Самойловича в 1687 році, коли його, значить, повалили з гетьманства, проаналізувала професор Таїрова Яковлюва, яка досить переконливо довела, продемонструвала, що послідовність підписів не була випадковою, що вона відповідала там, значить, певним, так би мовити, розстановкам сил в цьому в прошарку вищої старшини. Те, що поставлення підписів в порядку старшинства призначення на уряд працювало в 18 столітті, показує такий затяжний конфлікт із гадяцьким і ніжницькими полковниками в часів Розумовського. Значить, ці два уряди були обсаджені племінниками гетьмана, які до призначення на малоросійське полковництво служили, мали чини російської регулярної армії. Один з них був віце-директором сухопутного шляхетського корпусу, і в відставку вони виходили, отримуючи малоросійське полковництво, виходили в відставку там в російській армії, отримали чин полковника. Так от, в одному з, значить, з таких от випадків конфлікт трапився через те, що на нараді військової старшини стосовно зборів із винових промислів, один з полковників, значить, а це був Петро Розумовський, який посідав уряд Ніжинського полковника. Він відмовився підписувати це рішення старшинської консілії по старшинству після інших полковників, посилаючись на те, що він має ранг полковника регулярної армії, і відповідно він має старшинство над тими малоросіянами, які такого російського звання не мають. Значить, і він і доводи те, що оці прежде бивши в малоросійських полках із великоросійських чинов полковників, значить, йому Генеральна канцелярія пояснила, що до цього були у нас великоросійські чини на наших урядах полковницьких, так? Ніже малоросійських полковників, некоторих із пожалованнях, тут чин старіших, підписи мілі. Тобто з них корона не падала, вони спокійно собі знали своє місце, своє старшинство і підписувалися після малоросіяни. Мовляв, значить, і в цьому випадку теж треба так вчинити. Значить, це на гетьманського племінника аж ніяк не подіяло. І він вимагав, він звернувся тоді до Кирила Розумовського, надлежить ли малоросійським полковникам держать вищу лінію, він в своєму рапорті запитував дядю. Значить, цю справу розв'язав Сенат, який в липні 1755 році постановив перед всіми прочими полковниками малоросійськими іметь оцим двом братам Розумовським, гадяцькому і ніжинському полковникам, іметь старшинство. От. Значить, тут для мене показово те, що ось ця послідовність внесення підписів, да, під якимись важливими рішеннями, документами, вона вже відображає таку традицію, да, певного старшинства. І очевидно, що вона, мені здається, що вона походить все ж таки з попереднього часу, ще з 17 століття. От. Просто зрозуміло, що масив документів, які описує всі ці колізії, перипетії, які відбувалися в вищому прошарку старшини, він для 18 століття, зрозуміло, більш густий. Так, у нас більше просто документів. От для 17-го, ну от я продовжую пошук, продовжую збирати ці свідчення, бо часом
вони справді розсіяні по ось таких казуальних випадках. Знаєте, це не це прецеденти. От, але їх треба дуже безумовно уважно аналізувати і збирати, акумулювати. Так, дуже дякую за питання. Дякую, Олексій, за детальну відповідь. Насправді ми вже мали би завершувати, тож якщо може в когось є ще якесь коротке питання, то я, звичайно, не буду перешкоджати, але ми вже вибрали свій час, і я не впевнена, що можу затримувати далі людей. От. Тому, чи є хтось, ще хтось? Щось? Тоді я дуже усім вдячна за те, що включилися, слухали, питали і коментували. Звичайно, я надзвичайно вдячна Олексію за те, що він презентував і дуже добре говорив і коментував, розказував нам про цю таку велику малу тему, яка важлива для істориків, особливо для козакознавців, для спеціалістів з того періоду. Я сподіваюся, що ми зустрічаємося з Олексієм не востаннє, і ще десь колись ми зустрінемося, запросимо його розказати про його наступні дослідження і здобутки, і теми, і видані нові книжки і статті. От, і я хотіла би нагадати, що наступна доповідь у рамках НТШ Канада відбудеться через тиждень, 27 листопада. Це буде більш екологічна вже тема. Вона звучить, як збережемо підсніжники у холодному яру, як приклад екологічного волонтерства. Доповідати буде Максим Гаврилюк, доцент, директор наукового дослідного Інституту природничих та аграрних наук Черкаського національного університету. Модератором буде Олена Сіваченко, яка організувала цю подію. Потім ще невеликий анонс. 11 грудня буде доповідь Олександра Авербуха про образ жінки у українській модерністській літературі. Тож, будь ласка, не забувайте про НТШ Канада, я зокрема про Едмонтонський осередок. Включайтеся, слідкуйте за нашими подіями. Ми будемо раді всіх бачити і чути. Дуже дякую за організацію цієї чудової зустрічі.